Підсумовуємо раду та шукаємо нового лідера. Привіт! З вами Юлія Малеєва і це пост-шоу проєкту «Говорить Великий Львів». Вже у січні Верховна Рада 9-го скликання вперше піде на канікули. Здавалось би, оцінювати роботу парламенту ще поки зарано, бо віддати першої сесії не минулої півроку. Однак потішити курйозами зелені парламентарі вже можуть. Емоційними бійками. Я питаю, ти запустив російську електроенергію? Знайомством з поліграфом. Пікантними переписками. Та веселими маскарадами. Кличте священиків, заказуйте парастас. Парламентаризму в Україні при зеленій владі не існує. Існує апендицит, якийсь додаток до Офісу президента чи адміністрації президента, який просто в статусі безмовних, слухняних кнопкодавів і баранчиків, які будуть голосувати все, навіть не читаючи, не обговорюючи. Це, власне, є зараз тепер парламент, тому ми зараз обговорюємо там кінець року для українського парламенту, якого не існує. Ось це відео, яке ви зараз бачите, власне, і є індикатором того, яким байдужим до голосу народу є український парламент. Люди вже не раз казали своє рішуче «ні» відкриттю ринку землі. А Верховна Рада надалі продовжує вперто проштовхувати цей скандальний закон. І це, попри обіцянки, завжди радитися із суспільством по важливих для країни питаннях. Де ваш референдум про землю, про який ви так багато говорили? Я вам нічого не должен. Де хоч якісь умови для того, щоб український фермер міг купити ту землю, яку ви збираєтеся виставляти на продаж? Де створення, ну, наприклад, національного земельного банку, який буде кредитувати мале середнє фермерство для того, щоб цю землю завтра викупили не іноземці, не олігархи, а саме малий середній український фермер? Я вам відповідаю, я вам нічого не должен. Це називається пограбунком країни. Це повне повторення приватизації 90-х. Коли 50 мільйонів людей отримали папірці, які можна було, вибачте, тільки вбиральні використати, а декілька прізвищ отримали мільярдні заводи за ціну там автомобілю інколи. І таким чином ми з індустріальної потуги перетворилися на відсталу третьосортну країну. І в продовження теми я готова назвати переможця нашої постійної рубрики «Цитата дня». Ви, напевно, очікуєте почути прізвища Дроздова або Кайди, але ні. Перемогу ми віддаємо нашому новому експерту – журналісту Андрію Павлишину. Я загалом переважно негативно оцінюю роботу цього парламенту, оскільки, як я вже сказав, там є світло в кінці в кожному законі є якась невеличка ложечка лайна, яка всю бочку меду перевертає і знецінює, і девальвує. Доведеться ще наступному парламенту чи наступним парламентам багато попрацювати, щоб відкотити ці негативні тенденції. Нікудишнім парламент називали не тільки гості у нашій студії, а й пересічні українці. Ось останнє соціологічне дослідження групи «Рейтинг». Як бачите, позитивну роботу парламенту оцінюють всього 29% респондентів, на противагу 51%, які незадоволені роботою Ради. Втім, як би це не було парадоксально, попри всі відверті зашквари цього парламенту, соціологія свідчить про те, що електоральні симпатії українців не змінилися, і якби завтра були вибори, до парламенту пройшли б ті ж самі партії, що зараз є там. Ну, майже, крім «Голосу». Мав зустріч з виборцями, і приблизно між собою почали отак дискутувати. Одні кажуть, треба тільки за того голосувати, там жіночка говорить. Другі кажуть, ні, ти дурна, тільки за цього треба голосувати. Тільки за цих. І починають між собою отак дискутувати, спорити, сваритися. З боку стоїть старший чоловік і каже, от дивіться, ви кожних виборів говорите, що ви знаєте як, ви є експертами. І ще ні разу не вгадали. Не існує оцього механізму, коли ми прийшли, проголосували за депутата, і він втілює наше бачення в парламенті. Є голосування людей раз в 4 чи в 5 років, і все. Люди вмивають руки, не несуть відповідальність. На наступний раз, що говорять? Ці були погані, давайте нових. Олігархи кліпають вам нових.
Я не знаю, з будь-кого, скоро, напевно, перепрошую, з Дізя зроблять політика, з любого. Лиш би вам сподобатись. Знов ці нові 5 років займаються тим, чим займалися всі попередні парламенти. І на наступний раз відбувається то саме. Не можу не погодитись, що це коло виглядає замкненим. Тож постає питання, чи можливо знайти того самого єдиного лідера, чи партію, які б задовольнили всіх та примирили виборців-опонентів. Ось поради від наших експертів. Зараз нам треба робити все, щоб в Україні від Львова до Донецька, від Чернігова до Криму створити громадянську, патріотичну, нехай буде і націоналістичну, позицію до влади, об'єднатися навколо єдиної мети і одної партії. Партії Україна, і її спільно відстоювати, а не жертися. Обговорення єдиної української партії не на жарт запалило дискусію на нашому майданчику. Політики сперечалися, а хто з них більш достойний? Об'єднайтеся. Не дати вічна цьому фраза Галичини. Я її чую ще зі школи. Об'єднайтеся і об'єднайтеся. Ми ще не об'єднали. Об'єднайтеся і об'єднайтеся. Нон-стоп, одно й те саме. Нові обличчя об'єднайтеся. Ні, тоді давайте, перепрошую. Тоді давайте. А нові політики? Натомість експерти апелювали, що це не має жодного значення. Коли ви 10 колонами, патріотичними, синьо-жовтими, підійшли до кінця обриву, і там уже безодня, то, може, там можна між собою просто сісти і сказати, давайте так, ми 10 не можемо виставитися проти одного сильного кандидата, якого 48%. Давайте ми прикусимо свої амбіції, на кулак намотаємо свої кишки, які і проголосуємо за того, кого ми виберемо серед 10. Про це йдеться про узгодження. Доборолось України. От, власне, це треба робити, тому що прізвище нового лідера – це основна інтрига. Я завжди ставлю питання, хто після Зеленського? Питання як 2-2 дорівнює 4. Назвіть мені, хто після Зеленського? Альтернативи немає від всіх проукраїнських сил. Допоки якраз 10 колонами йдуть без одню, там 10 і зустрінетесь в кінці. Друзі, а тепер питання до вас. А хто, на вашу думку, має стати новим лідером України? Пишіть в коментарях. На цьому моменті я б мала з вами попрощатися, але ні. Минулого тижня ми розігрували брендові подарунки від телеканалу НТА. І вже незабаром ось цей пакуночок поїде до переможця. Дякуємо всім, хто приймав участь у конкурсі. А тепер вже точно все. Підписуйтеся на наші сторінки в соціальних мережах, аби не пропустити найцікавішого. А наступного четверга о 19:15 вмикайте ток-шоу «Говорить Великий Львів» на телеканалах НТА та Еспресо. Зустрінемось! Друзі, у коментарях під минулим блогом ви написали нам, що глядачі у нашій студії – це зомбі, які не виходять на світло. Але мушу вас розчарувати. Як бачите, студія порожня і в ній нікого немає. Ну, крім мого режисера. До речі, то вже 10 вечора.